вистава чудова, дуже надихаюча і показує досить добре суспільство. Як воно є, що в ньому так собі і що можна було б робити краще. Що вам не сподобалось? Та як це? Нічого. Дуже, дуже. Дякую. Успіхів, удачі і я до наступних зустрічей. Дякую. Я думаю, що сьогодні буде завершення дуже хороше. Це осяяння, розуміння, усвідомлення. От що таке епіфанія. І от тут багато, я знаю, багато. Багато що усвідомив. І про співвідношення цілої духа, і про пустопорожню балачки, і про доброту, і про взаємодопомогу, і про людське серце, і про насолодження життям зараз і тут, зараз і тут. Да, багато, багато. Тут таку виставу її якось логічно не викладеш. Воно все тут в серці. І я просто в захваті від дівчат, від моїх студентів. Дуже багато тут є і від режисера. І відрізати, мені хочеться її подякувати.